не маєте другої половинки на 14 лютого, але хочете, аби у цей день подарували букет чи подражнили вашого колишнього. Деякі користувачі готові вам допомогти. Щоправда, за певну плату. На сайті оголошень люди публікують різні пропозиції. Пошукаємо і ми. От, наприклад, дніпрянин Владислав з індустріального району пропонує самотнім дівчатам свої послуги. На кожну з них – окремий прайс. Засвітитися з вами в сторіс – 300 гривень, сходити в кіно – 650, посидіти в ресторані – 1500. Рахунок оплачуєте ви, подарувати квіти – 3000, якщо ваш букет – 1250, побитися за вас – 20 тисяч, якщо з колишнім – 40 тисяч гривень. Автор номеру телефону не вказав. Пишемо йому повідомлення. Намагалися виманити контакти, щоб поговорити, але від автора оголошення – мовчання. І подібних пропозицій напередодні Дня всіх закоханих в інтернеті чимало. Що про такий заробіток думають дніпряни? Я б не скористалася. Чому? Не бачу в цьому сенсу. Для чого це? Та можна по-різному заробляти, так. Головне, щоб закон, а інше – норм. Якщо у когось є вільний час, то, будь ласка, ну, в мене нема. Маю троє дітей. Це, мабуть, марнотратство. Краще заробляти своїм розумом. Не знаю, ми вже заміжні дівчата, нам вже таке не цікаво. Ну, як можна ради грошей робити такі глупі речі? Хочуть люди, пускай так і заробляють, кому-то, можливо, полезні такі услуги. Ну, я вважаю, це бредом, звісно, треба якось самому старатися. Добиватися дівчини, я не знаю, парня і ходити на свидання. Та користуватися подібними послугами чи ні – ваше право. Головне – бути щасливими та коханими, додають дніпряни. Чого вам бажають і Айміна Арнаут, Ілля Кононов, Опен'юз, телеканал «Відкритий».